Наприкінці серпня на базі кіноспортивного клубу «Golden Horse» відбулося урочисте закриття літнього сезону, яке відзначили, провівши тематичні змагання у стилі Барбі. Змагання в Барбі стайл – це було шоком для нас, це було шоком для глядачів. Це була дивовижна ідея Андрія Оксани, вона виникла, як вона мені розповіла потім, під час вибору нагород. Наша команда підготувалася, вийшло дуже круто. Багато рожевого кольору, багато для дівчат, це, можливо, найкраще змагання було. У кубку КСК «Golden Horse» узяли участь більше 30 пар учасників не тільки з Кременчука, а й з Полтави. Їхнім завданням було подолання перешкод за певним маршрутом на різній висоті – 50, 70 та 90 сантиметрів. Команді Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова КСК «Фаворит» вдалося вибороти аж 6 нагород – 2 на першій висоті, 1 на другій та 3 на третій. Коли виграють наші спортсмени, неважливо діти або дорослі, це дуже приємно, ми раді. Те, що ми навчаємо дітей цьому спорту, те, що ми розвиваємося в цьому спорті. Коли стрибаєш якусь нову висоту або є яке досягнення, там навіть саме незвичайне, там нога на місці, це вже є добре, це вже класно, ти відчуваєш такий, о, я молодець, все круто. Учасники змагань продемонстрували не лише майстерність у подоланні перешкод, але й творчий підхід у підготовці образів для своїх виступів. Тож завершення літнього сезону «Golden Horse» стало для всіх справжнім святом. Ми дякуємо спонсорам наших змагань, які прийняли участь. Це дуже приємно. Саме «Equieco». «Equieway Shop» та «Horse Fit Shop». Да. Ми вдячні за розвиток нашого спорту в Полтавській області. Вітаємо спортсменів з перемогами та бажаємо й надалі сил та наснаги для нових спортивних звершень. Катерина Груднєва, Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.